Хочеш миру? Готуйся до війни. Вітаю вас! Ви дивитесь «Арсенал» – програма для шанувальників зброї та воєнної історії. Сьогодні ми знову повертаємося до творчого доробку Джона Мозеса Браунінга, який 1918 року запропонував армії США Браунінг Автоматік Райфл. Одним з глобальних результатів Першої світової війни було повернення на карту Європи Республіки Польща. Після 150-річної відсутності у європейській і світовій політиці ця країна почала різко набирати оберти. А оскільки одним із тогочасних законів виживання держави була незаперечна обороноздатність, увага до війська польського мала на той момент неабияке значення. До 1924 року система стрілецького озброєння польського війська мало чим відрізнялася від радянського і більше нагадувала ковдру з клаптиків. Розмаїття систем та калібрів різних виробників не дозволяло належним чином впорядкувати систему постачання, ремонту та забезпечення боєприпасами. Хоча, наприклад, на відміну від України, у Польщі було цілих два заводи з виробництва зброї, які були устатковані порівняно з сучасним, як для того часу, верстатним парком. Насиченість ручними кулеметами лінійних частин була незадовільною. Поляки використовували і німецькі 0815, і навіть французькі ШШ, найгірший з ручних кулеметів Першої світової війни. Тож польське керівництво, враховуючи уроки війни з радами, не гаяло часу. У 1924 року воєнне відомство Польщі оголосило конкурс на новий легкий кулемет для піхоти. В ньому взяли участь такі перевірені моделі, як Льюіс, Гочкіс, Вікерс-Бертє, чеський ЗБ, а також Браунінг-Бар моделі 1922 року, який випускався по ліцензії на Фабрік Національ. Браунінг-Бар визнали фаворитом польського конкурсу. Однак у господарів була низка зауважень до бельгійської моделі. Насамперед, вони вимагали змінити конструкцію сошок та прицільних пристроїв, а також змінити параметри ствола, затвора і приклада. Також йшлося про вдосконалення віддзеркалювача гільз та спускового механізму. В цілому ж Браунінг-Бар зберіг усі родинні ознаки материнської моделі. Європейська збройова столиця, бельгійська Фабрік Національ, розпочала випуск кулемета Браунінг-Бар незабаром після Першої світової війни. Це був той випадок, коли зразок, що випускався по ліцензії, перевершив перше джерело. Невелике вдосконалення системи, здійснені у Л'єжі, випередили американські модифікації М1918А1 і М1918А2, що з'явилися значно пізніше. Завдяки ефективному маркетингу, спритні бельгійці спромоглися переконати військових багатьох країн у перевагах Бара. Серед клієнтів, що закуповували кулемет у міжвоєнний період, були Єгипет, Аргентина, Швеція, Чилі, Велика Британія, Таїланд, Китай, Нідерланди, Польща, Греція і навіть батьківщина кулемета – Сполучені Штати. У Л'єжі випускали бар у всіх калібрах, що їх бажав замовник.
Але основними були 7,92 на 57, 30,06 і 7 на 57. До речі, як і у випадку з іншими зразками автоматичної зброї для армії, Джон Мозес Браунінг довго не міг переконати американських військових у необхідності придбання легкого кулемета. Або, як класифікували БАР на батьківщині, Браунінг Автоматик Райфл, тобто автоматична гвинтівка Браунінга. І лише після вступу у Першу світову війну в США, коли американські частини висадилися у Франції з 1000 кулеметів, у американського генералітету відкрилися очі. Виявилося, що на рівні відділення взвод рота американцям фактично нема чого протиставити німецьким підрозділам. В хід пішли навіть сумно відомі французькі кулемети «Шоша». Браунінг запропонував армії свої конструкції, патенти на які він отримав ще 1901 року. Однією з них і був Браунінг БАР. І 13 вересня 1918 року ці кулемети вперше були застосовані на Європейському театрі бойових дій. Після цього усі країни коаліції виявили бажання закуповувати БАР чималими партіями. Зокрема, Франція схотіла відразу 15 тисяч таких кулеметів. Магазин БАРу вміщував 20 набоїв, що не так вже й багато для загальновійськового бою періоду Другої світової війни. У польському конкурсі БАРу протистояли досить потужні за своїм потенціалом моделі кулеметів «Мадсен» та чеський «ЗБ». Але 1928 року контракт на постачання до війська польського був підписаний саме з фабрик «Національ». Ним передбачалася закупівля 10 тисяч кулеметів з подальшою передачею технологічної документації і продовження випуску кулеметів вже на території Польщі. Пройшовши остаточне військове випробування наприкінці 1927 року, на початку наступного речний карабін машиновий був прийнятий на озброєння. Конструктивно Браунінг Автоматик Райфл був автоматичною зброєю з газовідводною системою автоматики, магазинним живленням та повітряним охолодженням незйомного ствола. Масивний ствол польського БАРа мав ребра охолодження. Запирання ствола відбувалося перекосом у вертикальній площині личинки затвора, що була шарнірно з'єднана із затвором та затворною рамою, яка у свою чергу являла собою єдине ціле з газовим поршнем. Вузол газовідводу розташований під стволом.
спусковий механізм, змонтований у окремий вузол і дозволяє вести автоматичний та поодинокий вогонь. Рукоятка зведення кулемета знаходиться з лівого боку. І це виявилося не зовсім зручним. Адже утримувати зброю в момент перезаряджання і оперувати лівою рукою не зовсім зручно. І потребує додаткових кількох секунд на перехоплення зброї. Враховуючи той факт, що основна місія бару на полі бою – це створення щільного вогню у наступі, тобто з положення для стрільби з плеча або від поясу, до цієї особливості конструктиву виникають ґрунтовні запитання. Навіть невеликий темп стрільби у 450 пострілів на хвилину спустошує магазин за лічені секунди. Невеличкий коробчатий магазин на 20 набоїв від початку викликав зауваження з боку армійців. Але за увесь час випуску бара у цьому напрямку нічого зроблено не було. Навіть у Кореї американці воювали, використовуючи кусі маленькі магазини. Також досить неергономічною виявилася кнопка фіксатора магазина, яка знаходиться у передній частині спускової скоби. Польський бар випускався у двох модифікаціях. Перша мала полум'я-згашувач, запобіжник мушки та довгий приклад. Інша таких принад не мала, а приклад був коротшим. Починаючи з 30-го року, поляки розпочали випуск своїх кулеметів. За неповних 9 років Варшавський завод випустив понад 10 тисяч кулеметів. Це трохи більше, ніж фабрик «Національ» зробили для Польщі протягом усього-навсього 2 років. З березня 30-го року першими у польській армії бар почали використовувати у кавалерії. Трохи пізніше – у піхоті та танкових військах. Чималий відсоток кулеметів потрапив до прикордонної варти. Але повністю задовольнити потреби власного війська поляки не встигли. Невдовзі після початку Другої світової війни завод у Варшаві перейшов під контроль Німеччини. Перед нами унікальний зразок. Рік випуску 1939. Згідно з польськими джерелами, того року завод у Варшаві випустив усього-навсього 315 одиниць ВЗ-28. Про те, що цей зразок випущений після 1 вересня, свідчать клейма Waffenamt, тобто німецького міністерства озброєнь. Браунінг-бар, захоплені у якості трофеїв, та подальша продукція Варшавського заводу були прийняті на озброєння Вермахту та СС під індексом 28П. Адже набій у польському варіанті бара був 7,92 на 57 Маузер. Скільки було випущено кулеметів у період окупації, достеменних відомостей немає. Але те, що виробництво продовжувалося, факт відомий. Вага у 9 кілограмів, великі габарити та малий боєкомплект робили цей недокулемет-перегвинтівку не надто зручними у користуванні. З цим погоджуються і світові зброєві експерти.
Єдине пояснення, чому Браунінг-Бар так довго перебував на озброєнні армії США, є досить простим. Через відсутність будь-якої альтернативи. Максимальна прицільна відстань кулемета – 1600 метрів. Принаймні, про це говорять цифри на відкидному прицілі. Початкова швидкість кулі маузерівського набою, випущеного з кулемета – 760 метрів на секунду. Довжина зброї – 1110 міліметрів. Довжина ствола – 610 міліметрів. У стволі насічено 4 правобічних нарізи. Бойова швидкість від 40 до 60 пострілів на хвилину. Польський бар міг комплектуватися зенітним прицілом. Вогонь по повітряним цілям вівся зі спеціального зенітного станка.